5 тисяч школярів влаштували акцію у Мумбаї. Діти закликали водіїв скутерів і мотоциклістів дотримуватися правил дорожнього руху та одягати шоломи. Юних активістів підтримав індійський актор, зірка Болівуду Шахід Капур. Учням навіть вдалося потрапити до книги рекордів Гіннеса. Їхня акція виявилася найбільшим зібранням у шоломах. Попередній рекорд встановили в Об'єднаних Арабських Еміратах. Там 2 роки тому зібралося 1070 людей.